І от зараз із нами на зв'язок вийшов Коля Серга, поет, співак, військовослужбовець Збройних сил України. Коля, вітаю, слава Україні! Героям слава, добрий вечір! Отже, ми дивилися сюжет на початку цієї години про чашку кави для ЗСУ. Ви з Даніелем Салемом стали фронтменами цієї акції. Розкажи, будь ласка, більше про неї, про її результат. Слухайте, ну цю акцію заснував такий Базіль Аскеров, ми з ним знайомі ще з часів КВН в Одесі. І він запропонував, сказав, що є ось така акція. Чи підтримуєте? Ми сказали, звісно, підтримуємо. Зняли відео з Даніелем і все. Почався збір коштів на автівки для ЗСУ. А з початку війни Фазіль займався покупкою авто і передачею їх на фронт. Тому в нього вже ця схема налагоджена. А тепер ще є спосіб отримати гроші для того, щоб це робити максимально ефективно. А багато вдалося зібрати? Скільки машин купити? Ви знаєте, ця акція тільки запроваджена, тому, здається, одну машину купили і зараз другий якийсь бусик невеличкий також для хлопців там на під Херсон також покупають. Ви часто їздите на передову з концертами. Які там настрої у наших бійців? Взагалі, якою ти бачиш роль культурного фронту для перемоги України? Культурного фронту взагалі? Взагалі. Ну, по-перше, емоції різні, коли приїжджаєш, бо різні ситуації, різна ситуація на фронті, тому різні емоції. До того ж, різний рід військ, різна кваліфікація бійців, бо ті, хто вже давно в темі, вони трохи інакше реагують на війну. Ті, хто тільки прийшов, мобілізувався, вони по-іншому. Тому це різний емоційний стан, і до кожного стану потрібно знаходити свій підхід, підбирати своїх артистів, свої пісні, свої слова між піснями. Так, а взагалі культурний фронт, він дуже важливий. Я взагалі вважаю, що культура – це є емоція країни. І тому чим краще емоційний фон, емоційний стан, тим ефективніше відбуваються всі інші процеси. Тому зараз в нас є культурний десант, це організація, ми всі військовослужбовці. І ми працюємо з морально-психологічним станом військових на передовій, а також наша тилова робота, ми запроваджуємо нові культурні акції, які мають за собою ціль, мету виконувати військові задачі. Наприклад, зараз ми працюємо над окупацією Херсонщини у культурному просторі, у культурному та емоційному просторі. І запроваджуємо підтримуючі акції. Написали зараз дуже крутий гімн до цього руху. Агенція «Банда» – це найкрутіша рекламна агенція в країні. Приєдналася до нас, і вони зараз роблять візуал для цього. Це буде дуже потужна акція. А все ж таки, повертаючись до концертів, ти сказав, що дуже багато залежить від того, який рід військ, да, які люди зібралися, хто глядачі. А яких пісень частіше просять от військові? Бадьорих, щоб для підняття бойового духу, чи щось ліричного, це теж залежить від того самого, чи як? Просять, нас не встигають попросити, бо ми попадаємо в саму ціль. Ми приїжджаємо, в нас дуже круті артисти знаходяться у команді. Це там Саша Єрмак, це Саша Чемеров, це там Мойсей Бондаренко. Коли ми приїжджаємо, там Міша Крутин. Коли ми приїжджаємо, то ми одразу спілкуємося з... Є така посада в армії. Вона називається зам по МПЗ, зам командира по морально-психологічному забезпеченню. Ми спілкуємося і з'ясовуємо стан команди, з'ясовуємо, що відбувалося, і на базі цього розуміємо точку А. Після цього ми розуміємо, що потрібно вивести в ресурс, і це є точка Б. Після цього ми садимося і створюємо програму. Ми пишемо так, щоб пропрацювати саме той рівень психологічний, де є там
називаємо це є, де є питання. Mm-hmm. Для когось потрібно вивести в бойовий стан, там у стан берсерка. Там ми дуже багато працюємо з переконаннями. Хтось у стані берсерка, берсерк – це бойовий стан, стан воїна, коли ти майже не помічаєш болю, майже не помічаєш емоційних якихось качелей, каруселей, і ти спрямований вбивати. Хтось у цьому стані знаходиться, а він дуже ресурсно витрачаючий стан. Хтось у цьому стані знаходиться, там, наприклад, там 2 місяці, і вже окрім цього нічого немає, там як всередині порожнеча. І це не дуже безпечно для виживання цих воїнів. І тоді ми приїжджаємо і працюємо з чуттєвою частиною. І ми піднімаємо це для того, щоб збалансувати, для того, щоб виконувати наказ нашого головнокомандуючого Залужного, який звучить як перше – зберігання особового складу, і друге – нанесення максимальних втрат ворогу. Тому це підняття чуттєвого допомагає виживанню, допомагає зберегти себе для не тільки для війни, але й для інших цілей, для сім'ї, для того, щоб наступні покоління були схожі хоробрістю з нашими воїнами. Десь ми, наприклад, приїжджаємо, і хтось дуже довго вже був на передовій, і зараз вони знаходяться на відновленні, тобто відведені на 2 тижні, щоб відпочити і повернутися знову до війни. І ось ми приїжджаємо, і ми бачимо, що хлопці взагалі наче зомбі. І нам потрібно їх трохи розбудити, трохи дістати, підняти також чуттєве, підняти емоційне. І ми знаходимо, як це зробити, через як ку кнопочку, знаєте, зрозуміло, це свого роду психологічна допомога теж. Психологічною допомогою. У нас буквально хвилина залишилася ще ефіру. Хотілося ще спитати про виставку про життя на лінії фронту, до якої ти, я знаю, теж доклався. Як з'явилася взагалі ця ідея, яка її мета? Виставка 333, яка? Так. У будинку культури Києва. Це також частина культурного десанту, дует «Вони разом», Іра та Паша Зайченко. Іра – нереально крутий фотограф, фотохудожник Паша, і друга половина, який доповнює і робить всю технічну сторону. І ця виставка, яка 333, яка зараз діє у Домі Києва, вона присвячена Бучі та Ірпіню. І у цих картинах зафіксовано багато різних станів, там використано дуже багато етнічних інструментів. Це неможливо описати, це потрібно побачити, бо коли люди приходять, вони просто кажуть, я ніколи не думав, що фотографією можна передати такий стан. Всі приходять туди, і наче якийсь релоад відбувається. Тому я рекомендую просто сходити, бо це краще. Це саме те, що краще один раз побачити, ніж 100 раз почути, навіть від мене. Ми від себе теж тоді рекомендуємо нашим глядачам сходити на цю виставку. Я дякую тобі за те, що знайшов для нас час, і за той внесок, який ти робиш, наближаючи перемогу України. Це був Коля Сірга, поет, співак, військовослужбовець Збройних сил України.